Даль, це більше про бігати, боротися, воювати на футбольному полі. Петре Олексійовичу, як у вас боротьбу, настрій? Вигравати підбирання. Спокій, Себастьян Ларс. Правий півзахисник, досвідчений, 36-річний. Дуже часто зміщується в центр. Ларсону немає вже тієї швидкості, що раніше. Себастьян, ви знаєте, 17 років провів в Англії. Запрошуємо саме так вболівати за Україну. Супер! Володя, вітаю! Граючи на позиції